Затонулий танкер «Делфі» досі залишається лежати на пляжі. Як заявила адміністрація морських портів України, у найманого власником підрядника не вистачає достатньо сил та засобів, щоб відбуксирувати судно. На сьогодні вже проведено два етапи операції з підйому танкера, остання з яких завершилася невдачею через нестачу тяглових потужностей. Обірвався кормовий трос та лопнув один понтон. 20 липня минув термін, відведений капітаном морського порту Одеси для підйому судна. Після відмови судновласника відбуксирувати «Делфі» за власний рахунок, адміністрація двічі намагалася перейняти право на підняття та видалення судна самостійно. Проте судновласник відповів відмовою. Нагадаємо, що «Делфі» прибило до берегу пляжу «Дельфін» ще в листопаді минулого року. В районі затонулого судна екологи неодноразово фіксували викид нафтопродуктів у море.